принципі, наша академія. Угу. Це стандартна наша навчальна аудиторія. Бачите, да, вікна, це тут у нас такі наша родзинка. Бачите, це ж наша сала. Мені надзвичайно приємно сьогодні завітати до вас. Вже багато чого було зроблено для того, щоб ця академія набула комфортних умов для вашого навчання. Я розумію, що навчатися тут нелегко, але ви особливі, тому що змогли вступити до академії лідерства. Це гарна можливість для усіх активних, молодих, амбіційних, енергійних здобути те, чого немає у інших ваших однолітків. Можливість заявити про себе, реалізувати свій проєкт, долучитися до проєктів, які організовує і втілює органи державної влади або місцевого самоврядування. І, звичайно, набратися досвіду, адже молоді, амбітні і досвідчені потрібні нашій державі. Саме такі лідери будуть розбудовувати нашу Україну. Це не пусті слова, і ми, звичайно, як і усі решта, хто любить свою державу, зацікавлені в тому, щоб саме такі люди приходили на державну службу. Якою ви бачите Харківську область, зокрема Харків, у 2030 році? До 30-го ще не планували, але надзвичайно важливо, коли ти дивишся наперед. Дякую за це питання, тому що ти можеш вирішувати питання, які нагальні, які ургентні, які потрібно робити тут і зараз. Але планування стратегічне – це розвиток твоєї території або в цілому держави. Ми бачимо її безпечною, ми бачимо її розвинутою і європейською. І це залежить від вас, в тому числі. Адже до 2030 року потрібно буде повністю оновити систему державного управління, підходи державного управління і підходи життя, щоб люди усвідомлювали, що вони є джерелом влади. Адже Конституція – це головний закон, який потрібно не тільки поважати, а ще й виконувати. І сподіваюся, що кожен громадянин до цього періоду часу досягне, що саме він є складовою будівництва і розбудови своєї рідної країни. Обласна адміністрація підтримує курс саморозвитку, самовдосконалення і набуття нових професійних якостей. Тому ми будемо дуже раді, якщо такі амбіційні люди з професійними навичками будуть долучатися до розвитку Харківської області. І ми завжди відкриті для того, щоб молоде покоління добувалося нових результатів і, звичайно, вступало до лав виконавчої влади на місцях. Достойні умови для навчання мають бути у кожного, хто прагне навчатися. Завдяки підтримки обласної влади і влади національного рівня, бо нас підтримує адміністрація президента, кабінет міністрів, ми отримали це приміщення. Тут за допомогою бюджетів міста і області зроблений ремонт. За гроші фонду Western US Enterprise Fund, який в основному фінансує академію на 90%, зроблені додаткові комфортні умови існування для студентів, для навчання. От. І зараз академія тут розвивається для того, щоб студентам було дійсно сучасно навчатися, досягати формаційного розвитку в сучасному процесі.